хорошо же попаяна. Мідрує здоїть коровенку і баба, і додумав, щоб чимось помочі не треба. Дідо спрятав трошки гроші лишки у верховену, та й за два дні привіз бабі доїду машину. Баба й така й цьому рада, аж діда й цілує. Ану, ключі наявежу, яку мій пункує. Тебе вічно яка сколєра, стара бабу мучить. Як прийде коровка з паші, то коб'єси включить. Але й баба й діда просить ключі ту машину. А ту пепку, що ведіка, я тобі нап'єрну. Баба й це тє бабу. Такий бабой здуріла, де я цього хочу. Та й ти віді, сама знаєш, що я сусто хочу. Але й баба й надто баба, і щоб дідом мандєті. Тільки старий не впирався, мусив все згодєті. Приселяла йому пепку, як до худобені. Баба дрібка й уразяку з цікавості гені. Як зачало й блинцювати, то є дідом добре. Виключ бабою цю фолєру, мені що ж не добре. Шла шукати баба кнопки, де си виключає. Каже дідо, ви машина, ця кнопки немає. Каже дідо, ви машина, і ця кнопки немає. Світі гладий дріб з назадки, то в пальці щіпає. Дідо й кричить від машині, я в шуфляді кнєшка. Іди і читай, як її старті, бо мені вже трешка. Шла шукати окуляри, баба шуфлядами, а дідо вже й мало що лежить мої ногами. Найшла баба й окуляри, та й кнєшку у руки. Ці китайці, якщо зробили ж наші науки. А там теж як машину носити у тераті. Та як знявся й обходіти, привізу сувати. Та як знявся й обходіти, як її заземлити. Лиш ніяк нього на найті, як її встановити. Дому бленцювало, що бирше й не треба. Та й нарешті у кінці книжки прочитала баба. Ця машина із автоматом таке у собі має. Їх надоїть 10 літрів, сама виключає.